У гімназії номер 31 друге свято за цей тиждень. У середу головними героями були всі школярі. Сьогодні лише 32. Вони – учні 3 В. Минулого навчального року разом із учителями та батьками вирішили взяти участь у конкурсі «Любий, знай свій рідний край». Його оголосив журнал «Пізнайко». До справи, розповідають, тоді поставилися відповідально та творчо. Ми вивчали місто Черкаси, історичний матеріал, фотокартки. Потім зробили велику колективну роботу у вигляді книжки, але рукотворної. Генератором ідей наших була Надія Михайлівна Вовченко. Коли ми розпочинали цю роботу, то ми просто хотіли більше дізнатися про Черкаси та Черкаську область. Ось це організатор конкурсу показує вже результат роботи учнів, вчителів та батьків. М'яка книга про видатні місця та земляків Черкащини, причому англійською мовою. Такий хендмейд вразив журі. Коли ми побачили вашу роботу, у нас просто не вистачило слів і захоплення для того, щоб передати всю цю красу. Тому що були просто малюнки, були вишивки, були бісероплетіння, але тут поєднане все разом. Відтак черкаські школярі залишили позаду майже 1000 учасників конкурсу з усієї України. І мені дуже приємно, як директор гімназії, що саме ви дуже любите свій рідний край, дуже гарно його знаєте і дуже гарно вмієте показати це. Організатори конкурсу обіцяють, роботу черкаських учнів тепер побачить вся Україна. Вже робота прийняла участь в 5 виставках, які організовувалися, на жаль, не тільки поки проходили в Києві. Далі ми будемо організовувати всеукраїнські виставки, де обов'язково будуть показані всі роботи, які надійшли, і ваша також в першу чергу. Вручити подарунки переможцям до Черкас особисто приїхав казковий Пізнайко. Я дуже рада, що ми з класом їдемо по Черкащині. Я дуже цього чекала. Ця третьокласниця говорить про головний подарунок від Пізнайка – мандрівку туристичними місцями Золотої підкови Черкащини. Вікторія Курченко, Юрій Підлісевич, Віка новини.